На ринку гаряча пора. Естафету у продавців яєць та пасок перехопили торговці квітами та вінками. Адже триває поминальний тиждень. Люди кажуть, ціни хоч кусаються, то купувати потрібно. Продавці ж переконують, ціни цьогоріч не піднімали. Наоборот, ціни впали. Причина в тому, що люди не мають грошей. Ми не можемо підняти ціни вище. От, наприклад, сирень була вторік 70, цього року 60. Ми не можемо підняти ціни, люди не беруть. Кажуть, якщо минулоріч прибуток мали, то зараз, аби відбили затрати на крам. А щоб зацікавити будь-якого покупця, товар мають і по 2 гривні, і по 60. Хоча біля рівненських кладовищ на ті ж квіти ціна інша. Тому гарний букет на могилу не всім по кишені. А таке все дорогое. І просто люди багато не можуть купити. От у мене сусіди говорять, пішла б, купила б, плачуть. От, звісно, я можу купити, я. А другі не можуть. От вибирають, перебирають. Ну куди це годиться? 25 гривень такі два цвіточечка. Але люди все одно купують, бо могили до провідної неділі треба прикрасити. А за благоустрій кладовищ міста вже подбали комунальники. 9 кладовищ на сьогоднішній день практично очищені, приведені в відповідність, завезено пісок, завезено землю для того, щоб мешканці могли поправити там дорожки, підсипати після зими могили, посадити квіточки якісь. Тобто в цьому плані зроблена колосальна робота, і кладовище на сьогоднішній день в задовільному стані. До комунальників долучилися і транспортники. Аби кожен зміг дістатися до кладовища нове, у поминальну неділю з 6 ранку до 10 вечора туди курсуватиме 250 маршрутних таксі. Очікується, що цього дня їхніми послугами скористається близько 75 тисяч людей. Ольга Міхньов, Олександр Ковтунець, новини Рівного.